Параграф 41. Водне середовище життя організмів. Особливості водного середовища життя. У водному середовищі коливання температури впродовж доби та року менші, ніж у наземно повітряному. Це пов'язано з тим, що вода, на відміну від повітря, нагрівається і охолоджується повільніше. У водному середовищі світла найбільше у верхніх шарах, тому тут поширені зелені рослини. На глибині кількох кілометрів живуть глибоководні тварини, наприклад, деякі риби і черви. Там панує суцільна темрява. Мешканці водного середовища дихають киснем, розчиненим у воді. Проте його у водному середовищі значно менше, ніж у наземно повітряному. Через високий вміст солей, вода морів і океанів солона. Її ще називають морською. У воді річок, озер, ставків, вміст розчинених речовин менший, такі водойми називають пріснами. Водне середовище характеризується особливими проявами таких чинників неживої природи, як освітленість, температура, вміст повітря. Вода середовище життя багатьох організмів. Із тваринних організмів водного середовища зазвичай першими згадуємо риб. І справді, все їх життя проходить у воді, а вони можуть швидко переміщуватися в ній на великій відстані. Мешканці водного середовища, раки, краби, морські зірки не лише переміщуються у воді, а й можуть пересуватися по дну. Серед тварин водного середовища є істоти, які швидше нагадують рослини, наприклад, корали. Вони прикріплюються до дна водойми. У водному середовищі мешкають і теплокровні тварини. Є організми, які поєднують існування у водному та наземно повітряному середовищі, та найбільше у водному середовищі бактерій та одноклітинних водоростей. Пристосування організмів до життя і переміщення у водному середовищі. Розглянемо, як пристосувалися мешканці водойм до дихання. Риби і раки дихають розчиненим у воді киснем за допомогою зябер. Кити і дельфіни живуть постійно у воді, але дихають атмосферним повітрям. Для цього час від часу тварини виринають із води, щоб вдихнути повітря. Жаби дихають легенями на суходолі і шкірою у воді. Тюлені моржі перед зануренням у воду роблять глибокий вдих, набираючи в легені повітря. У прісних водоймах України мешкають бобри, і густа шерсть вкрита непроникною для води речовиною. Пір'я водоплавних птахів також вкрите шаром речовин, що не змочуються водою. Проживання у водному середовищі вплинуло на будову органів руху. Риби рухаються за допомогою плавців. Водоплавні птахи, бобри і жаби за допомогою кінцівок, що мають перетинки між пальцями. Тюлені і моржі мають широкі ласти. Якщо на крижинах вони доволі неповороткі, то у воді спритні і швидкі. У жуків плавунців плавальні ніжки нагадують весла. Водні рослини поглинають необхідні їм речовини із води. А насіння рогозу, яке поширюється водою, має водонепроникні покриви і порожнини, заповнені повітрям. Тому воно декілька днів тримається на воді і вже потім тоне. Існує багато водойм, у тому числі в Україні, які пересихають улітку. Особливостями їх мешканців є те, що вони за короткий час встигають дати чисельне потомство і можуть тривалий час існувати без води в очікуванні, доки вона з'явиться знову. Організми протягом багатьох віків пристосувалися до особливих чинників водного середовища. Скарбничка знань В океанах на глибині понад один кілометр панує непроглядна темрява. Тут мешкають лише ті організми, які пристосувалися до таких умов. Деякі з них мають особливі світні органи, що світяться синім, зеленим або жовтуватим світлом. Вони засліплюють жертву і полегшують собі полювання. Дивовижними створіннями, які мешкають в океані, на глибині 1,5-3 кілометри є риби, морські чорти або водильники – їх тіло вкрите шипами і бляшками, рот великий і широкий, із спинного плавника морського чорта виростає і нависає над хижою пащою вудка, на кінці якої є світний орган. Морський чорт використовує її як приманку. Рухлива світна цятка привертає увагу організмів, що пропливають повз водильника, а той обережно підтягує вудку до рота і в певний момент дуже швидко ковтає здобич. У деяких видів риб вудка з лихтариком міститься в пащі. Такі риби плавають з відкритим ротом.